На місці старої казарми віднині стоятиме новобудова із омріяними квартирами для військовиків Держспецтрансслужби та дитячим майданчиком поблизу. На урочистому відкритті будинку присутні військовики разом зі своїми родинами. Серед них і сім'я Івана Шимона. До цього проживали в гуртожитку, а на власні квадрати чекали 8 років. Я дуже радий, що за нас щось трохи держава подумала з жильом. То, що на свій смак хотів зробити, то я вклав. Ми проживали в гуртожитку. Ми будемо швидко мати кімнату одну. Інший військовик Артем Бешек про те, що стане власником квартири, дізнався на початку літа. Каже, отримували квартири за принципом черги. У нього за плечима 11 років служби. В нашій частині здали дім нещодавно, у 2011 році. І тобі ж черга у нас рухається в нашому батальйоні. Так, не така велика черга, тобі ж квартири отримують навіть лейтенанти, які приходили у 2013-2014 роках. Так, я служу вже трохи більше, я отриму, як у нас, як по стажу йде. Хто більше знаходиться на службі, той отримує. Зі слів Юрія Лавренюка, це третій житловий будинок на Закарпатті, що був збудований в цьому гарнізоні. Згідно плану тих дій, які в нас є, в Міністерстві, у Державній службі спеціального транспорту, на протязі 3 років ми маємо на меті забезпечити 100% військовослужбовців власним та службовим житлом. За наступні 3 роки у планах забезпечити житлом сімей військовиків Держспецтрансслужби на всі 100%. Бо ж на черзі тільки з розширення їх стоїть сотня. Без осель – 75. Фінансування бюджетне, більшість фінансування спецфонду, але перевага 25% бюджетних, 75% – це спецфонд. У проєкті до кінця наступного року реконструкція ще однієї іншої казарми, яка знаходиться обабіч новобудови. На її реконструкцію пішло 2,6 мільйони гривень зі спеціального фонду. Роботи здійснювали впродовж 10 місяців поточного року. У результаті фактична вартість одного квадратного метра тут склала майже 2 тисячі гривень.